Він прихиляє голову, бо розігнутися ніде. У цьому старенькому хліві 19-річний хлопчина мешкає вже 2 роки. Кімната у неповних 3 квадрати – усе, що має Ігор. Вона йому править за кухню, спальню і навіть робочий кабінет. Вона була страшна, ужасна, ми її трошки підробили, ми трошечки тут змінили, ми трохи набої покраїли. Та навіть цю оселю він має за подарунок долі – тут, круглого сироту. І вихованця дитбудинку прихистили небайдужі люди. Поки тісниться, мріє про власний дім. На нього навіть назбирав 23 тисячі гривень. Та вже за тиждень, як усі до копійки, віддав на потреби вояків. Замовляй європейську опікувалку повністю, це яблуні каска по 200 євро. Ігор допомагає бійцям Айдару. Із хлопцями цього батальйону він 3 місяці відстояв на Майдані, а із 2 ще й був у полоні на Сході. Місяць тому волонтер віз чергову допомогу бійцям. В Луганську його та ще кількох хлопців схопили кадировці. Паспорт хапнули за руки, за голову, вийшов з полоса, на пол, мішок натягнули, наручники наділи на руки. Усіх ваших хлопців? Боже, не добре. Друг такі запхали на ноги, такі 2, і топком трясували. Били паском і копали, катували, зуби повибивали. 20 днів катувань і тиждень голоду. Ігоря ледь живого після обміну відпустили додому. Втім, оговтавшись від пережитого, своєї справи він не полишив. Зараз саме шукає для бійців каремати та термобілизну. Зараз вожу форми, берці нові, багато чого возимо. Що люди дають? Багато тушонок. Паштетів всяких ми возимо, тепер люди більше дають поповнені рахунки хлопцям, де недавно пацанам купили мобільні телефони, бо в них пропали. Хлопець уже відкрив 2 рахунки, на них благодійники вносять гроші. Аби його в чесності не сумнівалися, волонтер записує усі витрати, а потім звітує. Тут пишуть, от, по 200 дають люди, по 1000 люди здають. По 50 видати здають. У соціальній службі, де стоїть на обліку Ігор, хлопця всіляко відмовляють їхати на схід. Окрім того, що сирота, він ще й інвалід 3-ї групи. Та стримати його патріотичний запал, кажуть, просто неможливо. Я не знаю на 100%, що в нього там в голові твориться і в душі, але ну, знаю точно, що він любить Україну. Дуже поважаю Ігор тих хлопців, що на Сході захищають наші кордони, і тому всіляко допомагаю їм. У зону АТО волонтер поїде, щойно одержить із-за кордону партію єврошоломів, які замовив за власні, заощаджені з пенсії – 23 тисячі гривень. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».